Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київміста на Київ 98 FM. Відсутність тепла виморожує душу. Трясеш то Бога, як грушу. Поможи, поможи. А він тобі: далі біжи. Мох. Це мох. Це мох в поезії, в передачі «Поезія Київміста» на Київ 98 FM. Це такий рок-н-рольний стовп. І ще один рок-н-рольний стовп у нас. Художник-стовпчикіст, поет-сковородинець та рок-стовпчик, можна сказати, київського та українського року, Гектор Джеб, Грит Шопенгайверон, він же Віктор Бакс Недоступ. Добрий вечір. Добрий вечір. Вітаю нас в студії. Ми не перший раз збираємось, шановні слухачі, є серія передач, які вийшли виключно в аудіоформаті. І от саме там одна з тих п'яти передач, там і є гість Віктор Бакс Недоступ. Перший візит з нашої передачі відбувся там майже рік тому. І ось другий раз ми зустрічаємось. Цікаво поговорити. Ми останній раз я говорив про таку мрію мою зібрати всіх трьох з пропалої грамоти у себе студії. Поки що вона не відбувається аж ніяк. От. І захотів поговорити, тому що почав, Віктор, вивчати твою сторінку більше в Фейсбуці. І помітив, що ти не просто музикант, не просто поет, а ще й фотохудожник. А в подальшому, от так я зустрів таке формулювання – художник-стовпчикіст. І воно не твоє. І це знаково. Чому стовпчики почали з'являтися у тебе як такий характерний, да, як червоною ниткою твоєї фотографії? Я розумію, що таке безглузде питання, але з одного боку, але з іншого боку, я ж тобі кажу, я почав звертати увагу на стовпчики в місті Києві саме після вивчення твоєї сторінки. Ну, можливо, це джазовий підхід до життя. Насправді, це просто гумор і, скажімо, занулення емоцій. Люди там щось чогось чекають, а ти їм так тупо раз стовпчик. Вони починають... Але вони різні. Ну, так, ну це зрозуміло, тому що в Києві багато стовпчиків, і Київ багатогранний. От. Але насправді це типу коану. Якщо у людини багато всяких інтерпретацій непотрібних, замість того, щоб відчути, що це порожнеча, ну, в ній стовпчик стоїть. От. Людина починає інтерпретувати, там, значить, що це фалічний символ, це якийсь прикол таємничий і так далі. Там нічого нема, там тільки ритм. Ну, а людині ж треба пояснити? Не треба. От хай вона сама собі знайде. В принципі, Кана такий, що він ніколи не пояснює. Але підсвідомість говорить, поясни. А підсвідомість, насправді... Встав в систему. Це лінива підсвідомість. Справжня підсвідомість вже шукає відповіді, можливо, вже навіть знає. От. На Коан немає відповіді такої свідомої, на будь-який Коан. Просто людина не відчуває щось. От там, скажімо, вчитель запитає щось, от чому цей час горить червона лампочка. І учень починає думати, він її шарах палкою по голові, в нього... Або затемнення, або просяяння. Він розуміє, що, в принципі, насправді все в цьому світі пов'язано, і все насправді є порожнеча, яка... Ну, і так далі, і так далі. Так і з стовпчиками. От. Просто... Але вони красиві, якщо, от, скажімо, от як небо, якщо його просто фотографувати, синє небо, то це буде якийсь... Просто синє небо. Так. Ну, там нічого не буде. Але якщо його в обрамленні, там якісь гори, там якісь будівлі, чи просто навіть з люку зняти, то вже інший погляд. То важливо, як представити. Так, саме так. Фотографії, принаймні, це, ну, 60% в динамічній фотографії таке. Це я сам так дійшов, я не професіонал, я аматор. От. А скільки вже ти аматорствуєш? Ну, я знаю, років 5, 7, 8, 10. Угу. То випадково було, просто так, я щось фоткав, і був такий музикант, ми з ним пробували працювати. От. Ну, він помер, Кісик. От. І?
Ну і він, значить, він сам художник, був і дизайнер. Він каже, а я фоткав на якусь мильницю, телефон якийсь прибасаний взагалі. Згадувати аж соромно. От. А він каже, слухай, у тебе, каже, є такий погляд, давай, каже, фоткай, каже, та й все. Я кажу, а що, навіщо? Ну, просто так, каже. Ну, він такий от хлопець був. Ну, я, значить, фоткав, а потім почало вигавкуватися, якось воно вирівнюватися. І це, в принципі, як практика. Ти, коли дивишся і знаходиш те, що на тебе справді впливає, з чим ти зливаєшся, ти просто забуваєш себе, і в цей момент, ну, як кажуть вчителі, махатми всякі там, що коли людина забуває себе, про неї згадує Бог. От. Ну, принаймні, це от така от практика. Ти бачиш якісь речі, які раніше не бачив, і потім вже в тебе вимальовується ця дійсність. Ну, справді, ця дійсність нескінченна. Хтось там, ну, як плями Роршаха, хтось там вибирає сімки, хтось вісімки, а там просто цих об'єктів повно. От, наприклад, я дивився, один хлопець веде щодня з Києва, знімає просто свої репортажі. Ну, молодий хлопець, просто по приколу, за це йому респект. Просто от Київ такий то день і так далі, то на базарі, то десь на вулиці. Але у нього, очевидно, щось сіра свідомість якась. Ну, молодий і, очевидно, не дуже яскравий. От. І він розповідає нормально, а от бачить, там у нього Київ постійно депресивний. Ага. Причому він не вважає, що це депресивний. Він не може показати, да, так, депресивно. Я можу подумати, що я яскраві якісь моменти вичеплю, ну, зрозуміло, ну, що... Ну, вони є, ці моменти, я хотів переключитися на таку тему, ну, але... як те, що ти помічаєш, окрім стовпчиків, ну, ти ще робиш якісь часто густоримовані рядки у тебе йдуть. Так, помічаєш вкраплення ці. Я нещодавно тебе прочитав «В рамках декомунізації». А. Пропоную перейменувати Повітряно-Флотський проспект у Довітро-Флотський проспект. А станцію Позняки в Позняк Мітаця. Ну, їх таких багато у тебе. Тривожний баканчик. Ну, багато. Ти ніби така... Це теж журналістика. Ну, це в принципі, я ж працював журналістом. Але... Ну, я, так, да, так. От. Ну, а так, в принципі, якщо чесно, я просто від душі дурака валяю. Знаю, що... От, ну, що люди просто зараз тим більше напружені. Зрозуміло, тут причини пояснювати не треба. Я не то, що навмисно роблю там розвеселити. Я, в принципі, не клоун, я не 95-й квартал, там, чи ще якась актуальний гуморист. Але, в принципі, є така концепція життя, радість, сміх, попри все. От. Навіть коли боляче. То... Я от дотримуюсь її, і якщо я дійсно справді так відчуваю, чому б не поділитися з френдами, це ж фактично друзями? Була концепція про Павлові грамоти. У вас там іронія, сарказм, ви гралися словами, ви жартували фактично. Ну, це я ще так скажу, що це суто феномен. От в такому вигляді це суто феномен такий надніпрянський, навіть козацький. Так чи інакше, це або Києво-Могилянська академія, не зараз, ага, ага, а тоді ще студіями. От. А тоді ще, ну, плюс різні там, ну, різні інші інституції, сподії, або... Давай послухаємо, ти можеш щось запропонувати? Ну, я просто от зараз розкажу. Так там просто це насправді не гумор, щоб розсмішити, це просто гумор в понятті корінному. Тобто гумор як температура життя. Це стиль мовлення взагалі. Так. От такий приклад наведу. У мене був один знайомий, ну, такий специфічний, просто знайомий. От. Ну, такий бик, шиє отака, значить, лисий, чуб в борщі такий от. Ну, і от, значить, я якось іду під кав'ярню, він стоїть, він років в мене на 10 старший, ну тоді ще стоїть такий, і плаче. А у самого розбито... Обличчя? Брова розбита, ага. Десь він там впав, ну він там бухав хорошо, це... Така редакція була, радянська міліціонер, коротше. От. А він плаче і каже, що у нього жінка після Чорнобилю помирає, рак, а я ж, каже, придурок, каже, алкаш, каже... От. І от каже, що, дитина залишилася. І тут проходить якась молодиця, ну, на його смак.
І він отак, значить, плаче, потім подивився, каже, о, іде як агроном по полю. Оце як Шевченко писав, що земляк наш має таку вдачу, що в фіналі Гамлета буде плакати, але от не щось таке, що півзалу сміятиметься. От. От приблизно, мабуть, такого плану гумор. Гумор сам по собі. Тобто, тут не то, що ти хочеш там пожартувати чи когось розвеселити. Це, в принципі, спосіб життя, спілкування, і насправді проблемою є себе контролювати в якомусь пристойному товаристві, щоб цю пургу не гнати, а нормально, нормальною мовою з нормальними людьми спілкуватися. Ну, запропонуй нам, давай послухаємо. Ну, наприклад, позаяка можна, так? От. От у нього є такий страшнуватий такий вірш. От. В таксі ми їхали, варкалось. Проспект був п'яний в драбадан, таксист здригався і, здавалось, все проривався на таран. Розліплений на 100 обрубків, я ваше тіло обліпив. І раптом капітан у рубку зненацька гаркнув на прорив. Далі я рядок не пам'ятаю, там, значить, і далі щось слизькало з вихилясом, і пальці в тепле завелись. І вже коли поліз бюстгальтер і нахабно виперся сосок, ви витягли свій чорний вальтер. І тричі стрельнули високо. От. В принципі, маразм. Насправді, що там відбувалося? Це один знайомий позаяка. По п'яні почав до своєї нареченої в таксі приставати. Вона його зупиняла, потім дала по голові, і він заснув. От. Ну, мені у позаяка подобається. Я навіть саме його взяв, якщо. Це відомі ці рядки. Ну, так, так. Ну, вони дуже кумедні. А якщо летиш літаку і падає твій літак... Срається в годину таку, не соромно аж ніяк. Я навіть соромно. Пісню на це написав. Ну, це відомі рядки в Києві. Ну, Юрія, от у нього, я б не сказав би, що він навмисно цим займався політикою. Просто, скажімо, він жартував, але жартував щиро. От. Ну, скажімо так, від душі. Плюс так. Він блискучий філолог все ж таки. Тут треба віддати належне. От. І він і викладач потім був, і зараз ми знаємо, що він там десь... Нідерландах, да, в Масаді. Він за кордоном. При тому, що абсолютно нормальне спілкування, без всяких там зірок і фанабірі. От. І він, я б не сказав би, що він там щось таке вже політично заангажоване, але просто це був щирий гумор, і ясно, що так чи інакше, ця правда життя так чи інакше пройде. От, наприклад, у нього є дуже цікавий вірш, вірш-п'єса такий, називається «Пульсуючий тигр». Угу. От, ну, дія перша, значить, порожні вулиці, летить аероплан, розкидає листівки, гучномовець, значить, дублює текст листівок. Гов, громадяни, виходьте гуляти, пульсуючий тигр, уже не страшний, до розмірів стиснувся він кошеняти, тепер він вже добрий, не злий, він більше не буде хребти ваші дерти і гарячу смоктати ще кров. Гов, громадяни, виходьте гуляти, дія друга. Громадяни виходять гуляти. Дія третя. З'являється пульсуючий тигр. Ну, він вмів, навіть не задумуючись, зчитувати, та й зараз вміє. Просто я не знаю, що він пише чи ні. Очевидно, зайнятий. От. Зчитувати якісь такі речі, абсолютно не задумуючись, але вони дійсно працювали. От як він, наприклад, верлібер, він взагалі його не розумів, каже, що за таке. От. Але написав... вірш про верлібр, вийшов у нього верлібр, все ж таки. Ти пам'ятаєш? Ну, зараз спробую згадати. Я з'їв котлету, зроблену з корови. 90% будуть живити мої м'язи. 6% щось імунну систему. 1% таємним чином проникне в мій мозок. І я скажу «О!» І зроблю собі сина кохана. Ну, це от верлібр такий. Я приблизно. Але от щось він ухопив. От таке от. Семен навпаки. Семен там просто навпаки вибирав якісь такі моменти, які, скажімо, не дуже поширені, але дуже гострі. Там, типу, у струму в морозі-мороці Нового року. У кожному поросі свого кроку, і струм року у потилиці, спиняю око на Кирилівці. От. І у нього такі специфічні стани більше.
Ну і все це, в принципі, зібралося як випадкове щось, оскільки випадкове і відкрите, не було якоїсь такої концепції, що ми будемо писати так, чи ми маємо робити якусь естетику. Ви постійно втрьох тусували? Ви зідзвонили, ну що, зустрілися і втрьох? Чи якось це відбувалося стихійно, що ви знаходились? Ну, ми ходили в одну кав'ярню більш-менш. Угу. От. І там було як? Там... Вона досі існує, ця кав'ярня? Ні, там уже напроти оперного, там щось якесь... Ну, якесь... Щось там є. Так, якийсь заклад уже. Ага. Ну, в принципі, вона свою відпрацювала, то суто радянська кав'ярня, і чудово ага. вона була за радянських часів. От, насправді, це зараз уже... Ну, а існують же такі заклади в Києві, які існували і стали... як легендарними і досі існують? Ну, я не знаю, я просто... Ну, от Капітан, наприклад. Ну, Капітан – це відоме стойло, тому що його там є просто контингент, який не дає цьому закладу пропасти. От. Там, ну, ціла пейзажка, люди прогуляються, в Капітан зайдуть. От. Але на БЖ ж там було іще, там і само БЖ, і ще там і Кобза була. От. Ну, там тусується вже молодь, там у них інші вже тусовки, інтереси, і, в принципі, зараз же час інший, і інше спілкування, але, в принципі, це нормально по-київськи. Тобто, і зараз я бачу, що от студенти там, багато людей приходить, і просто вже свій якийсь контингент, люди так чи інакше перезнайомляться. Це більше європейське, тому воно у Львові, скажімо, виражено сильніше. От, там ближче все ж таки ну, так. до Європи, і за побудовою, і за семантикою міста. Так. От, і це не є якась там гордість, це просто так є. Ну, це даний факт. На сході це чайхана. От. Так. Всюди люди мають десь щось приймати і спілкуватися. А от там уже за інтересами, за зацікавленнями, за якимись просто випадковими... речами. От що ти думаєш з приводу, от ми говоримо про те, що залишились старі заклади, які зникли старі заклади, а назви вулиць. Що ти думаєш з приводу оцих перейменувань назв вулиць? Якось, я теж дивився у тебе на сторінці, якось така фотографія, де Володимир Хреститель стоїть і дивиться на лівий берег такий. І я такий подивився і подумав, стоїть Вальдемар, дивиться, згадує про свою там, що Ірландщина в нього насправді, з Ірландії, здається, він прийшов сюди, чи з Ісландії. А... Ну, за нормандською теорією взагалі, де якийсь швед, норвег там. Ну, от, я ж... Не наш, коротше. Не наш, не наш. Прийшов, значить, і став Володимиром. А, і от повернення чи оновлення вулиць? Де як? От. По-перше, є ще просто ну, божевільні якісь проекти. Ну, звісно, божевільні завжди. Ну, наприклад, повітрофлотський оцей же самий. Ну, я розумію, що 100 років тому на честь ВВС, мережяни, що в сказку зробили, Білю назвали це діло, але насправді там не написано, що до радянського повітряного флоту. Це повітрофлотський. Плюс там, так чи інакше, вона пов'язана через цю вулицю, можна на Жуляни, наприклад. Жулянська? Та, ні, ну маю на увазі через це. Я розумію, так, можна на Жуляни вийти. Так що от це все, ну вже занадто, як на мене. От. Або... Іноді просто заходяться піною. Так а все ж таки, переписувати чи створювати нове? Я думаю, що створювати нове. Переписувати, ну, деякі просто відверто шизофренічні назви. От, як, скажімо, Свердлова там зрештою свого часу перейменували в Прорізну, це правильно. Хто такий Свердлов взагалі, яке він має відношення до Києва і взагалі до нашої історії? Що, чому він тут? Ну. Тут багато було таких. Так. От Тутіна там якесь, оце я весь цей совок треба вимести. Інша справа, що про це діло все ж таки в школах треба згадувати, як нам сали за шкіру заливали. А от що б ти викинув зі шкільної програми? Зараз, знаєш, актуальне це питання стало. Вони хочуть реформувати всю шкільну систему і програму, і обговорюють, і виставляють на загальний диспут. А от що зайве, на твою думку, в шкільній програмі? Та я навіть не знаю, я її погано пам'ятаю, по-перше. По-друге, у мене якоїсь особливої думки немає. Взагалі думки немає. Єдине, що можу сказати, що... Ну, а яка має бути освіта, на твою думку? Які предмети основні, фундаментальні мають бути? Стовпи від стовпчикіста. Ну, як завжди,
гуманітарні, технічні. З технічних там фізика, хімія має бути, має біологія бути. Має бути. Ну це маразм, якщо люди зараз уже, які не вчили біологію, так. Вони просто не цікавляться власним здоров'ям, і вже 50 років воно вже мішок з гавном, вибачте. І починають ходити до психологів замість того, щоб просто почистити шлунок. Це просто елементарно пов'язано. А тут дивляться так, значить, що це нефункціонально, це, значить, не буде у нього професії. Так професія – це для держави, це для суспільства, це для соціуму. А що для людини? Так освіта для кого? Для соціуму, для держави чи для людини? Ну, от, тут треба, я думаю, що, можливо, мені здається просто, що про це навіть і не думали, для кого це освіта і як вона має функціонувати. Або, там, якщо говорити про гуманітарні науки, ну от беруть там приклад Штатів. Ага. Так вибачте, в Штатах стільки факультативів, і скільки у них зараз пишуть вірші. Додаткових? Так, да, скільки у них зараз всяких кружків, всяких при школах, при коледжах, при університетах, де люди просто вивчають своє і займаються цим. І вони вивчають то, чим займаються, вони вивчають фундаментально. Ну так. Більшість акторів голівудських шкільних театральних кружків з'явилося, більших поетів теж якихось. А у нас цього нема. У нас давайте оце от, тому що, ну, навіщо нам Пушкін? Ну, в принципі, Пушкін так. Хай буде, але мені він пофіг. От. Але люди того викинуть. А що ви запропонуєте? Ви запропонуєте, скажімо, Еліота там, ну, вони пропонують, Астуріуса. На твою думку? Чи ти не знаєш того? Я не знаю. Щось вони таке пропонують. Очевидно, наскільки я чув, вони пропонують щось таке грантове. От останні хвилі, ну вибачте, це останні хвилі всі філософи. Вони непогано відкрили якісь речі, якісь нюанси важливі, які пройшли поза увагою попередніх, але вони всі по життю фобійні, вони транслюють свою фобійність перед цим всесвітом. Ви подивіться просто на попередніх філософів, які були мене, і жінки, які були, і вчені взагалі. І подивіться на нинішніх. Здебільшого це просто або то блогери, ну це ще непогано, хоч вони просвітницьку місію роблять, або якісь там нечесані чуваки, які навіть не комплексують, просто вони щось якусь пургу транслюють. Про зріз минулих теперішніх поколінь і надбання теперішніх поколінь, якщо вони такі є, ми поговоримо в наступному блоці. Зараз пропоную тобі почитати вірші, навіть прошу. Угу. Ну, може, старого щось. Звісно, в чому декілька залюбки. Місто в очікуванні ноктюрну. Епіграф. Київ, чемпіон, Київ, чемпіон. Хмари повзуть, мов палаючі криги, вулиці напоєні вітром і золотом. Двері тріщать, тремтять неони, мороз, асфальт, занепокоєння. Панни гострі, немов срібні струни, їдуть тролейбусами, ловлять таксі. Сонце сідає і кутом падіння дещо нагадує бемольне сі. Дядьки в переході хриплять прогнози. За центрового годований слон. Пижики, пальта, фонеми, хрипкі і грубі, немов самогон. А в мене зуби, немов радіатор. Фонеми ліплять портрети зірок. 30-річні королеви, мов шапокляки, сплющуються до розмірів нещасливих жінок. Але посмішка зайва. Поховано сонце. Самотньою площею шкандибає каліка. Голову задрав, дивиться, як в стотисячній чаші біситься світло. Молода, обманута, з дитиною на руках, їде до мами в старий оскол. Дитиною будить вогняний вибух. 100 000 глоток в єдиному гол. 100 000 щасливих суне вулицею. Падає в кав'ярні, впадає в метро. І чорний перерізує місто надвоє. Не в силах замерзнути, стогне Дніпро. Що це? Ну, таке ще з якоїсь лірики, можливо. Не зовсім серйозно, але... В стилі «Пропала грамота», звісно. Ну, там, до речі, при всьому при тому, що там якийсь був напрям «Пропалі грамоті», ніхто там себе не обмежував в якихось рамках. Ага. От.
просто на виступах, можливо, ми щось таке... Спільне знаходили, так. Да. Тому що Семен, наприклад, ще не Семен Либонь, він пише ще й цікаву дуже прозу, це не зовсім пропала грамота. Ну, а Юра зробив, Юр Пазаяк, зробив ще й чудові переклади, це, можливо, окремо про це треба буде поговорити якось. Так, да, так, значить, ну, це так про те, що мовляв у свій час, приємно повісти розказ. Отаке от. Здрастуй, дама, мадама, панама моя. Пам'ятаєш? А ти пам'ятаєш? Чоловік. А, це той, що ковтнув ацетону. Ну, а я? А що я? Я старий вже пергюнт. Я в вісі Христа, коли б тому було так, як зараз мені. А собі, от би зараз тобі, а вона теж собі. Він такий шкіряний, в шкірянім куртяку і такий голошкірий на голову. Ну що ж, мила моя, час розпуки настав? Ну то що, он ти як, фі? Ага, а я тебе любила, любила, бачу, в серці її закрадається дуля. Я ж киянорентген-коханолог, я усіх горобців бачу так, як Кареніну Лев Толстой. Бачите рельси трамвайні, кладіть свої ноги. Не хочете, то я не хочу. Адьо, сам адьот. І сканала у корчах своєї душі і пішла гордовита, як палка. Я дивився, дивився, зубами куснув і гудзиком плюнув у жовте осіннє листя. Я ж поет. І розтанула в парку вона, мови, осіння інь пропасниця. От. Ну, насправді, багато чого, що пишуть про такі почуття, насправді, так чи інакше, чоловічки стоять якусь позу, маску надягають. Дуже важко розкриватися. Ну, розкриватися, бути щирим. Так, і тут в цьому сенсі, скажімо, жінки сміливіші. Тут нічого не поробиш. У них, можливо, така природа, оскільки вони продовжують життя. Чоловік все ж таки приховує. І так чи інакше, він... Ну, викобенюється там, маскується. Ну, от на твоєму досвіді, знову, бачиш, компаратив, зріз. Кого більше, поетів, чи поеток, чи поетес? Ну, як ти гадаєш? Зараз поетес більше. А рані... а коли зараз почалось? Коли? Рік тому. Ага. Щось включилося, і дійсно непогані почали писати речі, дуже непогані. Хоча шаблон там є. Хто це фіксує? Ну, соцмережі більше. От. В соцмережі іноді проходить в якихось... Ну, першокавники намагаються там знайти перші. Ну, це перші, само собою, да, так. Ну, і ще перша кава там, це якщо говорити в Київ ще, значить... Що літературні... ж, у Львові відбувається, я впевнений, у Франківської, да, я впевнений, відбувається. У Франківську якраз от такі люди, як Олег Мох, вони це нормально збирають. Так, так. Це, до речі, наука нам, киянам. Так. Що... Франківську, дійсно, там вони, ну, при цьому, при ж... тому, що там якась фанабірія своя, ясна, франківська, яку я не підтримую. Ну, це таке, це їхня. Але це їхня характерна риса, це нормально. Це їхнє хай буде, і... але вони дійсно роблять так, що це якийсь стає специфічним культурним українським, так, центром. Це є певний феномен український. Так. Ну, так що тут їм респект. Оце фіксують. А у нас? А у нас... У нас якось розрізано. У нас от як воно і було. Це притаманно Києву. Так. От, в Києві, як от казав львівський такий бубабіст, поет Небора, каже, ага, що у Львові, от, наприклад, сидимо десь, каже, в компанії, кажуть, оце от головний онколог міста, оце дантіст, оце художник, оце, значить, поет. А в Києві, каже, ти можеш бухати з людиною, каже, він знає, що ти поет, а ти знаєш, що він художник, каже, ти ніколи не бачив його, да, картини, він твої вірші не читав, і нормально, каже, все одно дружити. От. Є таке. Це київське таке, якось тут за іншим... А ти писав щось про Київ? Ну, писав, але є такий непогане оповідання, такий Боб Денойл. Раджу всім почитати, у нього... Колись було три оповідання в іностранній літературі, по-моєму, там «Людина без стадного інстинкту». От, угу, я, в принципі... Оце от, киянин? Так. Да. Я тут народився, з'їбався. «Людина без стадного інстинкту» – це киянин? Ні, то норвежець, але там просто феномен цей описаний. Там людина робить... Коли... Ну, це притаманно киянам бути без стадного інстинкту? Кому як?
От. Але, в принципі, кияни індивідуалісти збираються на якесь веселе побоїще чи гульванєво. От, наприклад, якщо по війську радянському дивитися, да, ну, москвичі то чмошники завжди були, пітерці такі зачухані, але, в принципі, просто правильні були тоді. Ага. Зараз вже взагалі я не знаю, що вони. А кияни тоді, ну, такі собі пацани, не грозні, нічого, але роздолбаї, значить, і, в принципі, начебто, от столиці і так далі, але в польових умовах не пропадали. Там десь розпалити вогнище, там десь щось знайти, десь якийсь бичок-цигарку, з нього скрутити щось. Оце, в принципі... Вихід знаходили. Так, і ще, от, наприклад, такий момент привезли молодих... Та я тоді на губі був. Мені кажуть, о, там твоїх земляків привезли. Ну, я відпросився, значить, підійшов, поговорив з хлопцями. А вони розповідають, що в Марах, значить, це перед Кушкою, це Туркменія ще. Mm-hmm. До них там місцеві придолбалися. А їх було чоловік там 70 всіх. І вони, в принципі, ну, пацанчики, ну, київські такі, небосяки, от. Вони там таку бійку влаштували, що прибігло півміста, вони почали мочити ці півміста, потім прибігло військо і почало стріляти. Тобто киян найкраще от не зачіпати, так він м'який, нормальний, Вася Тютя. От. Так писав про Київ? Ну, очевидно, все так чи інакше про Київ. От. Але отак от, щоб там, типу, Київ і мій, і так далі, ага. Ну, для мене це, я не вважаю, що це обов'язково там кон'юнктура, для мене це кон'юнктура, от якби я писав. Я, у мене такого... А як відділити твоє внутрішня межа між кон'юнктурою і некон'юнктурою? Ну, от на прикладі Фейсбука, наприклад, всі пишуть «Путін х**о!» І так, блін, це, ну, я усе вже писати не буду, воно і так ясно. Це і так зрозуміло. Так. Згоден, згоден. Ну, в одному з інтерв'ю Богдана Буткевича, колеги мого, він спілкувався з головним редактором «Фоліо», здається. Вони говорили, що зараз молодь така сучасна і прогресивна читає «Місто», «Тигроловий», «Гециманський», «Сад Гециманський». А от що ти читаєш щось зараз сучасне українське? Чи зустрічаєш, відмічаєш для себе? Чи, ну, що порадиш? Ну, я імена вже не запам'ятовую з молодих, чесно, ага, кажучи. Ну, просто вона встала, читає, так. От. Ну, а так, знову-таки, це, скажімо, основа, одна з основ, яка пропущена. Це «Тигроловий», «Сад Гециманський». Чим воно класне, на відміну від фільму? Ага. От. Що там немає українця нещасного, жертви. Так. Або немає там українця плакатного, такого обалдєзного, ми там, я вишиванці, ми всіх перемогли, а потім заспівали. Там такого немає. Там просто показуються люди, які, люди які. Сильні, люди, люди які. І вони дійсно є. Просто їх, ну, зараз таких людей майже не описують. От. Ну, зрозуміло, що зараз відбувається. І, скажімо, про війну зараз писати професійним літератором, ну, ризиковано. От. Тому, а що у тебе? От, тому, ну, краще, от, скажімо... А ти зараз щось писав про війну? Писалося? Ні. У мене тільки от про якісь певні стани і так далі. Я просто, ну, чогось я не маю права. У мене, скажімо, не взяли свого часу в тероборону. Ну, і я бачу просто, як... От мій друг там, наприклад, зараз з контузії повернувся. Ну, комплексу в мене немає, я там вже пожив багато. І... Але я просто вважаю, що, ну, якось уже мені некрасиво в цьому сенсі вистьобуватися. Ну, а що з останнього почитаєш нам свого? Передача закінчується, і я пропоную отак от коду таку поставити. Та давайте просто щось про любов. Давайте. От. Дівчина... Гаряче, мов нагріте сонцем яблуко. З волоссям яблуневої кори. Дикий мед, її серпневе тіло, очі її бездонні. В її долоні сиплеться сонце, небо золотом бринить, хижий птах її охоронець, дикий терен її зодіак. І я вже знаю, і я відчуваю, яка плодоносна її ще дівоча тендітна стать, і, мов, гроно переповнюється соком, мене повнить сила пружна.
Ми будемо гнати ковильні хвилі, сріблом повнити яри, і по небу в золотім ковчезі між хмаринок попливемо. Віктор Бакс, недоступ в передачі «Поезія Київ-міста» на Київ 98 FM. На все добре. Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі брати. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київ-міста на Київ 98 FM.